До інших подій. Проте аварійного стану доріг вони вже не пікетують. Ба більше, самотужки латають ями на автошляхах. Функцію дорожників цієї весни перейняли на себе мешканці прикарпатського села Більшівці. Гроші на пальне та щебінь збирали усім світом. Тепер взялися за роботу. Дорожня техніка, щебінь і працівники у яскравих жилетках. Одразу здогадатися непросто, що ці люди – звичайні мешканці села. Ями на рідних автошляхах вони вправно латають замість працівників автодору. На будматеріал скидаються усім селом. Щебінь, вапняк. А як думаєте, довго послужить? Залежить від погоди. Робочих рук, як і матеріалу, наразі вистачає. Найбільше посприяли місцеві підприємці. Саме вони найняли працівників, знайшли техніку і гроші на пальне. Витратили чималу суму, але про це не скаржаться. Машини теж ламаються, на роботу неможливо приїхати. От. Виходимо з положення. Грошей на ремонт цього автошляху не виділяли з десяток років, каже селищний голова. Відтак дорога перетворилася на суцільну яму. Селяни не раз зверталися до служби автомобільних доріг, але у відповідь чули звичне – немає коштів. А виділити із сільського бюджету депутати не мають права. Ця дорога не є власністю нас, а є власністю держави, служби автомобільних доріг. Ми б ті гроші, які маємо на комунальні дороги, якби було таке дозвіл чи на кабінет міністрів, що ми б також використовували їх на цю дорогу, а так ми не можемо. Лише у Галицькому районі 80% доріг потребують ремонту. Але коли сюди приїде дорожня техніка, працівники райавтодору сказати не можуть. І приголомшують новиною – з 1 квітня на роботу вони не виходять. На сьогоднішній день ми зупинили роботу повністю, люди сидять вдома, чекаємо кращих днів, щоб тримати колектив. А про те, щоб ремонтувати дороги, то взагалі… Справа не стоїть. Засукавши рукава, допомоги від держави мешканці Більшівців уже й не чекають. Залатати ями на найбільш проблемних ділянках дороги вони планують до Великодніх свят. Ми розуміємо, що зараз ситуація досить складна. Які можуть бути претензії? Головне би був спокій. Ми вже якось трохи дамо ради.